Шановні колеги, ми раді вас вітати на сьогоднішньому вебінарі, тематика якого є профілактика та управління психосоціальними реакціями на травматичний досвід. Вебінар організований за допомогою проєкту «Батьківство для здоров'я на все життя» та Оксфордського університету, а також Центру для психічного здоров'я молоді імені Вульфсан та Кардифського університету, а також за підтримки та сприяння україно-швейцарського проєкту «Психічне здоров'я для України» та Українського інституту когнітивно-поведінкової терапії. Сьогоднішнім доповідачем буде професор Джонатан Бісон, практикуючий психіатр та клінічний професор психіатрії Кардифського університету, а також провідний експерт із керованих втручань і самодопомоги при посттравматичному стресовому розладі, також комплексному посттравматичному стресовому розладі та тривалому розладі при пережитті горя. Сьогоднішню зустріч буде перекладати пані Оля Тишковець. Бажаємо всім гарного часу. Зустріч буде тривати 2 години, і всі питання я буду мати змогу координувати на нашому каналі, YouTube-каналі Центру здоров'я і розвитку «Коло сім'ї». Тож запрошуємо залишати ваші запитання. You're welcome, Jonathan. Thank you very much, Mariana. So let me share my screen with you and then we can get going. Дякую, пані Мар'яно. Зараз я виведу презентацію на екран, і тоді будемо розпочинати. So hopefully everybody can see these slides. Excellent. Я сподіваюся, що все добре, все працює, і ви бачите мою презентацію на екрані. So as Mariana said, I'm John Bisson. I'm a professor in psychiatry at Cardiff University, and I'm also director of something called Traumatic Stress Wales, which is a quality improvement initiative to try and help improve the health and well-being of people affected by traumatic events in Wales. Як уже зазначила пані Мар'яна, мене звати Джонатан Бісон, я є клінічним професором психіатрії Кардифського університету, а також директором ініціативи, яка називається Traumatic Stress Wales. Це ініціатива, яка націлена на покращення якості здоров'я та добробуту тих людей, які постраждали від травматичного досвіду. And it's a pleasure to talk to you today about the prevention and management of psychosocial reactions to traumatic experiences. І для мене велика приємність сьогодні зробити для вас презентацію на тему профілактики та управління психосоціальними реакціями на травматичний досвід. I think it's very important when we think about stressors to remember that they come in different shapes and sizes and that they affect different people in different ways. Коли ми говоримо про стресогенні чисники або стресори, то важливо пам'ятати про те, що вони можуть мати різну форму, проявлятися по-різному і по-різному впливати залежно від тієї чи іншої людини. You will be far more expert than I am, because if I think about what's happening in Ukraine and the invasion of Ukraine, then I think about this as a list of psychosocial stressors that may be affecting people at the moment. Звичайно, що тут ви є більшими фахівцями, але коли я думаю зараз про Україну і про ті події, які розгортаються у вашій країні, то мені на думку спадає ось такий перелік психосоціальних стресогенних чинників, які впливають на людей. So being injured, assault, feeling a threat to your life or the life of others. Це може бути фізична травма або загроза нападу, чи загроза для життя вашого особистого чи ваших близьких. Displacement either locally within Ukraine or being displaced out of Ukraine. Це може бути також переміщення або внутрішньо, тобто в межах України, або переміщення за межами вашої країни. For some people, sadly, there will be loss of loved ones, so bereavement. Для деяких людей таким стресогенним чинником також може бути втрата близьких, тобто буде елемент горювання або оплакування. Loss or damage to homes and material possessions. Втрата або пошкодження домівки та інших матеріальних цінностей. Loss of livelihood and clearly the financial implications of that. Втрата засобів до існування, а також відповідні фінансові наслідки. Dignity, the infrastructure that we all get so used to. Втрата гідності, втрата інфраструктури, тієї інфраструктури, до якої ми так звикли. Some people are likely to feel socially isolated as a result of what's happening.
Деякі люди, ймовірно, будуть відчувати себе соціально ізольованими як наслідок того, що відбувається. And certainly in some areas we've heard reports of basic needs being hard to come by: food, water, shelter, and of course safety. Ну і можуть бути також проблеми із базовими потребами, точніше їх задоволенням. Це такі базові потреби, як їжа, вода, дах над головою, ну і, звісно, безпека. Combat is clearly something that people are involved in, and I'm very aware, and it's something that I've been asked to think about, are individuals who are being conscripted to serve in the military. На території вашої країни також відбуваються бойові дії, тому, звісно, будуть також окремі стресогенні чинники для тих людей, яких призивають для того, щоб відстоювати свою державу. And of course, this is not an exhaustive list. There will be many other stressors that people will come across and that will impact on them. Звичайно, що цей перелік чинників стресу не є вичерпним, будуть і інші чинники, які будуть мати вплив на тих чи інших людей. So what sort of reactions would we expect to such stressors? What sort of responses are people likely to have? Які ж реакції ми можемо спостерігати у відповідь на такі стресогенні чинники, тобто як різні люди будуть реагувати на такі фактори стресу? Some people will undoubtedly develop quite significant psychological and emotional distress to what's happening. So reactions such as grief, anxiety, depression, traumatic stress symptoms are all reactions I would say are expected. У деяких людей буде проявлятися досить сильний психологічний та емоційний дистрес, як реакція на те, що відбувається. Тобто ми будемо спостерігати горе, тривогу, депресію, травматичний стрес. І я би назвав такі реакції досить очікуваними. But I know that experts such as yourselves will be well aware that different people react differently. And it's very important that we don't think that everybody will be anxious, depressed, or have post-traumatic stress symptoms. Звичайно, що оскільки ви всі є фахівцями у сфері психічного здоров'я, ви прекрасно розумієте, що різні люди будуть по-різному реагувати на такі чинники стресу, і не у всіх людей буде проявлятися депресія, тривога чи симптоми травматичного стресу. One thing that perhaps didn't used to be thought about as much as it is now is our positive reactions. So things like hope, the sense of cohesion with other people in the community, of being together, greater social connectedness is something that's been widely reported following traumatic events. Є одна складова психосоціальних реакцій, які раніше не приділяли достатньо увагу, це так звані позитивні психосоціальні реакції, наприклад, відчуття надії, відчуття згуртованості з іншими у спільноті, коли відбувається формування зв'язків як результат тієї ситуації, що розгортається навколо. And for many people, there will be both positive and negative reactions that people are experiencing. Ну і, звичайно, що для багатьох людей будуть мати вплив як позитивні, так і негативні реакції. Some people talk about post-traumatic growth, so positive psychological change experienced as a result of the struggle with highly challenging life circumstances. Деякі люди, наприклад, говорять про посттравматичне зростання. Це позитивні психологічні зміни, що відбуваються внаслідок подолання дуже складних життєвих обставин або внаслідок перебування у дуже складних життєвих обставинах. For example, giving us a different perspective on life, recognizing what's really important in life and what may not be. Люди починають зовсім по-іншому дивитися на життя після такого досвіду, і вони по-іншому дивляться на те, що є важливим чи навпаки неважливим у їхньому житті. When people think about mental health reactions and conditions, disorders that can be precipitated by traumatic events, we often think about post-traumatic stress disorder. Коли люди думають про психологічні реакції або про психічні розлади, які є наслідком травматичної події, то, напевно, передусім на думку спадає посттравматичний стресовий розлад. And I am going to focus a bit on post-traumatic stress disorder in this talk today, but it's very important to remember that post-traumatic stress disorder isn't the only condition to consider. Conditions like anxiety, depression,
substance use disorders are also commonly precipitated by major traumatic events. В рамках своєї презентації я справді приділю значну увагу саме посттравматичному стресовому розладу, але при цьому важливо зауважити, що в результаті значних травматичних ситуацій формується не лише ПТСР, а може також проявлятися тривога, депресія та інші розлади, наприклад, розлади, пов'язані зі вживанням психоактивних речовин. So if we think of post-traumatic stress disorder, there are two main classification systems internationally used to diagnose this condition, the Dsm-5 and the ICD-11. Якщо говорити про ПТСР, то є дві міжнародні системи класифікації, які використовуються для того, щоб діагностувати цей розлад. Це Dsm-5 і МКХ-11. The Dsm-5 is a classification system that's published by the American Psychiatric Association and the ICD-11 by the World Health Organization. Dsm-5 – це система класифікації, яка публікується Американською психіатричною асоціацією, а МКХ-11 – це система класифікації ВООЗ. And one of the things that characterizes post-traumatic stress disorder is that you have to be exposed to a traumatic event above a certain threshold. Якщо говорити про основну характеристику посттравматичного стресового розладу, то це піддавання травматичній події, але вище певного порогового значення. And effectively, and these are the Dsm-5 criteria, it's exposure to actual threatened death, serious injury or sexual violence. Those are the three things to remember: threatened death, serious injury or sexual violence. На цьому слайді ви бачите критерії ПТСР відповідно до Dsm-5 і має бути присутнім піддавання ризику реальної смерті або її загрози, серйозних травм або сексуального насильства. Тобто ось ці три елементи мають бути присутніми. Саме смерть або її загроза, серйозні травми і сексуальне насильство. It's widely recognized that for most people involved in a war scenario, then that would satisfy the criterion A for PTSD. Якщо ми говоримо про тих людей, які перебувають у військовій ситуації, то зазвичай є відповідність критерію А відповідно до Dsm-5. In order to be diagnosed with post-traumatic stress disorder, and I'm now going to think about the ICD-11 specifically. In fact, I've grown to favor the ICD-11 classification system because it allows the diagnosis of both post-traumatic stress disorder and complex post-traumatic stress disorder. Зараз я хочу трішечки поговорити про діагностику посттравматичного стресового розладу, але більше з точки зору МКХ-11. І, до речі, хочу зауважити, що я є зараз більш прихильним саме до МКХ-11, тому що ця система класифікації дозволяє діагностувати як ПТСР, так і комплексний посттравматичний стресовий розлад. So to be diagnosed with post-traumatic stress disorder, in addition to meeting the criterion for a traumatic event, an individual has to have re-experiencing phenomena, avoidance phenomena, and hyperarousal phenomena that impact their functioning. Для того, щоб отримати діагноз посттравматичний стресовий розлад, окрім тих критеріїв, які стосуються реакції на травматичні події, мають бути ще присутні три елементи – це повторне переживання, уникнення і перезбудження. The characteristic re-experiencing symptoms are flashbacks, so thinking about what happened or having images of what happened, but having a degree of dissociation, so feeling as if you're actually back there in the situation, or nightmares. Якщо говорити про те, як проявляється повторне переживання, то воно може проявлятися у формі флешбеків, тобто коли людина постійно думає про те, що сталося, або має сильні образи того, що сталося, і зазвичай це проявляється також у вигляді дисоціації, тобто людина нібито повертається у цю подію і повторно це переживає. Avoidance, for example, of thinking about what happened, the emotions associated with the distress, and also reminders such as places, people, or activities that bring back memories of the traumatic event.
Уникнення. Людина уникає думок, пов'язаних із травматичною подією, або будь-яких почуттів, які також пов'язані із цією травматичною ситуацією, або уникання нагадувань. Це можуть бути місця, люди, діяльність, тобто будь-що, що повертає травматичні спогади. And then the final group of symptoms are hyperarousal, so an increased sense of threat with increased startle reaction, being jumpy, and hypervigilance, on edge, for example, not trusting people, being suspicious perhaps to a degree. І остання група симптомів – це перезбудження, коли у людини підвищений рівень відчуття загрози, який виражається у перебільшеній реакції здригання, тобто людина постійно підстрибує від якихось звуків чи подій, надмірна пильність, наприклад, коли людина занадто підозріла щодо людей чи того, що відбувається. So, for example, for people who've been exposed to perhaps explosive devices, there may be a real sense of vigilance that one may be planted somewhere, so a fear of going to certain places in case there is an explosive device there. Наприклад, якщо ми говоримо про людину, яка постраждала від вибухонебезпечного предмета, то ця людина може бути надмірно пильною і обережною щодо того, щоб йти в конкретні місця, тому що у неї може бути страх або побоювання, що там може знаходитися ще якийсь вибухонебезпечний пристрій. The diagnosis of complex post-traumatic stress disorder, in addition to the PTSD symptoms I've just mentioned, requires what we call disturbances in self-organization. Для того, щоб поставити діагноз комплексний ПТСР, окрім тих симптомів ПТСР, які я щойно перелічив, також мають бути присутні те, що ми називаємо порушеннями в самоорганізації. And as this slide shows, these can be separated into emotion regulation difficulties, negative self-concept, and difficulties with relationships. І як ви бачите на цьому слайді, ці порушення у самоорганізації можна поділити на 3 категорії. Це порушення або труднощі, пов'язані з емоційною регуляцією, негативне самосприйняття, а також порушення міжособистісних стосунків. So typically, the emotional regulation difficulties can be hyperactivation, where, for example, an individual may become very upset and distressed at what may seem to be a relatively minor stressor and have great difficulty in regulating their emotions, calming themselves. Якщо говорити про емоційну дисрегуляцію, то вона може проявлятися у надмірній активації, тобто коли людина занадто засмучується або відчуває високий рівень дистресу через якусь незначну подію, тобто людині дуже складно потім заспокоїтися. Or deactivation, so, for example, being numbed, cut off, feeling estranged from other people, almost dissociating from the environment to a degree, precipitated again by stressful situations. Або ще одним проявом емоційної дисрегуляції може бути деактивація, коли людина відчуває себе відрізаною від суспільства та інших, занімілою, відстороненою, тобто людина ніби навіть до певної міри впадає в стан дисоціації. Це також те, що є наслідком травматичної події. The typical negative self-concept symptoms are feeling diminished, defeated, worthless, and feeling such as shame, guilt, despair. Типовими симптомами негативного самосприйняття є відчуття меншовартості, безпомічності, мізерності, або також відчуття сорому, провини, відчаю. And then disturbed relationships tends to manifest through having difficulties feeling and staying close to people and perhaps becoming more distanced from people, so not really being interested in relationships or engaging socially with other people, again becoming somewhat cut off from society. Порушені міжособистісні стосунки проявляються, як правило, у постійних труднощах з відчуттям близькості, тобто людина нібито себе дистанціює або відсторонює від інших і, відповідно, має мало інтересу до стосунків або до соціальної залученості. Знову ж таки, є ось це відчуття нібито відірваності або відрізаності від суспільства та інших. When I went to medical school, I always was taught that most people will have a significant distressing reaction to a traumatic event and that most people will improve over time.
Коли я навчався в медичному університеті, то нас вчили, що більшість людей будуть проявляти певні психосоціальні реакції, стресові реакції на травматичну подію, і у більшості людей з часом ці стресові реакції проходять. But research has consistently shown that a lot of people have what we might call a very resilient response to traumatic events and don't overtly anyway manifest marked distress at the time of it actually happening or indeed afterwards. Але зараз дослідження показують, що значна частина людей проявляють так звану стресостійку або резилієнтну реакцію на травматичну подію, або принаймні у них немає якихось відкритих чи виражених проявів на травматичну подію, коли вона відбувається, або навіть опісля. And so, therefore, it's very important when we're considering psychosocial reactions that we don't over-pathologize reactions, that we don't label people as having medical difficulties when they may be experiencing a normal reaction that will resolve of its own accord with appropriate support. Тому, коли ми говоримо про психосоціальні реакції, дуже важливо, щоб ми не робили їх занадто патологічними чи аномальними, тому що, можливо, це звичні реакції на стресову подію, які з часом пройдуть або самі по собі, або за відповідної підтримки. This graph shows a study of over 1,000 people who were admitted to hospitals in Australia following traumatic physical injury. На цьому слайді ви бачите дослідження, яке включало понад 1000 людей. Це люди, які були госпіталізовані в Австралії після значної фізичної травми. And over a period of 6 years, it shows you the trajectories of the reactions that people had. І на цьому графіку ви бачите траєкторію реакцій цих людей протягом 6 років. So as you can see, some people started off that bottom line with very low symptoms and continued to have low symptoms over time. Як ви бачите на графіку, деякі люди почали із дуже низького рівня прояву симптомів, і, в принципі, ці симптоми і залишалися незначними протягом всього періоду. The top line shows you people that have severe symptoms initially and they continue over the whole of the time course of the study. А верхня лінія позначає тих людей, яких від самого початку були дуже виражені стресові симптоми, і ці симптоми продовжували залишатися на високому рівні протягом всього періоду. And then we've got different trajectories in between. Ну і, як ви бачите, також є різні траєкторії поміж цими двома крайніми проявами. I'm a very big fan when I'm assessing people and treating people to look at what their trajectory is, because that helps inform me what I think I should be doing prevention or treatment-wise. Коли я проводжу оцінку людей або лікую їх, то насправді я є величезним прихильником саме траєкторії прояву реакції конкретної людини, тому що це надає мені цінну інформацію про те, як мені підходити до надання допомоги такій людині. In this graph, in this study, almost 3/4 of people didn't have a marked psychological reaction at all for the time course of the study. Якщо говорити про це конкретне дослідження, про цей графік, то десь 3/4 учасників дослідження не мали якихось виражених реакцій протягом всієї тривалості дослідження. Some people had apparently a very limited reaction initially, for example, the dotted line, but then got worse gradually over time. Деякі люди, які позначені пунктирною лінією, мали обмежені прояви стресових реакцій на початку дослідження, але потім ці симптоми почали погіршуватися з часом. Others started with a marked reaction and it got better over time. Були також люди, які навпаки на початку мали досить виражені реакції, але потім вони пом'якшилися з часом. So it's very important that we take a longitudinal view of people's reactions and we don't assume a reaction one day is going to predict exactly how somebody's going to be 6 months, a year later. Тому дуже важливо, щоб ми спостерігали за реакціями людей протягом певного проміжку часу, а не думали, що ті реакції, які ми бачимо в один конкретний день, будуть залишатися незмінними, скажімо, через 6 місяців чи через рік. And of course, the percentages will vary according to the type of trauma. So
if we looked at only people that were exposed to very severe objective traumas, and an example in the literature of that is people exposed to rape, then well over 50% of people would develop a significant psychological reaction to that. In some studies, over 90% of people. Звичайно, що ці відсотки прояву стресових реакцій будуть залежати від тієї травми, яку пережили люди. Якщо говорити, наприклад, про таку серйозну травму, як зґвалтування, то дослідження показують, що зазвичай понад 50% людей від самого початку будуть мати виражені стресові реакції. Деякі дослідження навіть говорять про цифру понад 90%. But for exposure to most traumatic events, the majority of people don't go on to develop long-term difficulties, which is reassuring. Але якщо говорити про більшість травматичних подій, то все-таки переважна частина людей не будуть проявляти чи не будуть мати якихось труднощів у довготерміновій перспективі, і це, звичайно, вселяє надію. So if we think about post-traumatic stress disorder and complex post-traumatic stress disorder, the research I've got available at the moment is from the United States and the United Kingdom, so we've got to be cautious about extrapolating that to Ukraine, for example. Хочу повернутися до теми ПТСР і комплексного ПТСР. Наявні у мене дослідження стосуються лише Сполучених Штатів і Великобританії, тому потрібно бути дуже обережними із поширенням результатів цих досліджень на Україну, скажімо. What's been found in most studies is that people with complex post-traumatic stress disorder overall tend to be more psychologically distressed when you think of comorbid anxiety, depression, than people with PTSD, although obviously some individuals with PTSD are extremely distressed. Якщо подивитися на результати цих досліджень, то вони показують, що люди із комплексним посттравматичним стресовим розладом зазвичай мають вищий рівень психологічного дистресу, тобто у них зазвичай більш вираженою є депресія, тривога чи інші супутні розлади у порівнянні із людьми, в яких є лише звичайний посттравматичний стресовий розлад, але звісно, що і деякі люди з ПТСР також будуть мати досить сильний психологічний дистрес. And people with complex post-traumatic stress disorder tend to report lower psychological well-being overall. So they're more affected by it. They're more functionally affected by it. Люди із комплексним посттравматичним стресовим розладом повідомляють про зниження загального психологічного добробуту у часі. Тобто це означає, що вони більше потерпають від цього стресового розладу. These figures here show the figures for post-traumatic stress disorder and complex post-traumatic stress disorder in the United Kingdom in blue and the United States in red, in peacetime, of course. So there's an average of about 7% of people in the population that would screen positive for these conditions. This is in 2019. На цьому слайді ви бачите цифри, які відображають поширеність ПТСР і комплексного ПТСР у громадах у Великобританії та Сполучених Штатах. Великобританія позначена синім стовпчиком, Сполучені Штати червоним стовпчиком. Звичайно, що це дані, які стосуються мирного часу. І як ви бачите, що у 2019 році в середньому десь 7% людей у громадах у Великобританії та США потерпали або від ПТСР, або від комплексного ПТСР. And as you can see, complex post-traumatic stress disorder in these studies and in most studies has been found to be a bit more common than post-traumatic stress disorder in community samples. І як ви бачите, комплексний ПТСР є більш поширеним, трішки більш поширеним, аніж звичайний ПТСР у цих громадах, принаймні на основі тієї вибірки, яка була включена у дослідження. And certainly as a practicing psychiatrist, I tend to see a lot more people with complex post-traumatic stress disorder being referred to me than with post-traumatic stress disorder. І, звісно, оскільки я є практикуючим психіатром, то я частіше маю справу саме з людьми, які потерпають від комплексного ПТСР, аніж від ПТСР. And complex post-traumatic stress disorder tends to be associated with more prolonged traumatic experiences and repeated traumatic experiences.
Якщо говорити про комплексний посттравматичний стресовий розлад, то він зазвичай пов'язаний із затяжним травматичним досвідом і повторюваним травматичним досвідом. And with a well-documented association with traumatic experiences during childhood. І зазвичай комплексний ПТСР також пов'язаний із добре задокументованим травматичним досвідом у дитячому віці. So, and of course, if you've been subjected to adverse childhood experiences, and then perhaps as an adult or as a child are exposed to war-related trauma, then you're likely to be more vulnerable to develop more difficulties than if you haven't had those adverse childhood experiences. Звісно, що якщо людина піддавалася негативному досвіду у дитячому віці, а потім вже у дорослому віці пережила, скажімо, воєнну травму, то така людина буде більш вразливою до розвитку комплексного ПТСР, аніж людина, у якої не було негативного дитячого досвіду. So that's a bit of background information. What's the evidence for the prevention and the management of conditions such as post-traumatic stress disorder following traumatic events? Це все, що стосується загальної історії, а які в нас є докази щодо профілактики і лікування таких розладів, як посттравматичний стресовий розлад внаслідок травматичної події? And you may be familiar with some of these, but on an international basis, there have been quite a few guidelines published in recent years that describe the evidence available for different types of interventions and then use that evidence to make evidence-based recommendations. Напевно, ви знайомі з цим, але протягом останніх років були напрацьовані різноманітні протоколи та клінічні рекомендації, які містять докази застосування тих чи інших втручань, і вже на основі цих доказів були розроблені рекомендації щодо лікування та профілактики. So in the United Kingdom, we have something called our National Institute for Health and Care Excellence, NICE, who produce guidelines. Якщо говорити про Великобританію, то у нас є так званий Національний інститут здоров'я і надання допомоги, NICE, який має свої клінічні рекомендації. Internationally, the International Society for Traumatic Stress Studies, a global organization, produced its guidelines at a similar time to the NICE ones in 2018. На міжнародному рівні є Міжнародне товариство дослідження посттравматичного стресу, і це товариство напрацювало свої рекомендації, які дуже схожі до протоколів NICE. Ці рекомендації були напрацьовані у 2018 році. And another set of guidelines that are a bit more recent but very overlapping are these evidence tables, Cymru and Matrix Plant, which are our Welsh guidelines for the treatment, the psychological treatment of post-traumatic stress disorder and other conditions. І нещодавно були опубліковані ще одні рекомендації, так звані доказові таблиці, Matrix Cymru, Matrix Plant. Це уельські рекомендації, які також перетинаються із попередніми двома клінічними рекомендаціями, і вони містять докази щодо різних типів психологічного лікування. And the good news is that whatever age you are, and when it comes to the treatment of post-traumatic stress disorder, there are a number of interventions that have been shown to be effective, both pharmacological, medications, and psychological. Позитивна новина в тому, що скільки би вам не було років, якщо ви потерпаєте від ПТСР, то є цілий ряд втручань, як психологічних за допомогою терапії, так і фармакологічних за допомогою препаратів, які можуть допомогти вам справитися з цим розладом. And there has also been work looking at how to try to prevent people developing post-traumatic stress disorder and other psychological reactions, and a lot of work on the sort of a hierarchy of needs, so thinking of Maslow's hierarchy of need. Також дуже великий об'єм роботи проводиться над тим, щоб попередити формування у людей посттравматичного стресового розладу або інших психологічних реакцій, і також здійснюється робота над розробкою ієрархії потреб, щось на кшталт ієрархії потреб за Маслоу. And I think this is very important to
remember, particularly in a war situation, that initially basic services, safety, security are very, very important for people. People need their basic needs to be attended to. І це те, що дуже важливо пам'ятати, особливо коли ми говоримо про країну в умовах війни. Передусім потрібно забезпечити базові послуги, зокрема все, що стосується безпеки. The next layer would be community and family support, so non-specialized support. Наступний рівень – це підтримка у громаді, сімейна підтримка, тобто не спеціалізована або не фахова підтримка. And then the next layer would be non-specialized support. In our country, certainly probably provided by local authorities and voluntary organizations, NGOs. Наступним рівнем є інша неспеціалізована підтримка, яка у моїй країні, наприклад, надається місцевими органами влади, волонтерськими організаціями, громадськими організаціями. And then the final layer would be the specialist services, where people such as mental health specialists are actually offering former treatments, which would be to a minority of people. І останній рівень в цій ієрархії – це вже спеціалізована допомога, яка надається фахівцями у сфері психічного здоров'я у вигляді формального лікування, і така допомога надається меншій кількості людей. So when it comes to the prevention of post-traumatic stress disorder, this is a paper that we had published last year that reports systematic reviews and meta-analyses of all of the randomized controlled trials in this field. Якщо говорити про профілактику посттравматичного стресового розладу, то тут ви бачите статтю, яку ми опублікували минулого року, і ця стаття включає усі систематичні огляди та мета-аналізи, які охоплюють усі рандомізовані клінічні дослідження, що проводилися на тему ПТСР. And of course, when we're thinking of prevention, the place to start is before the incident has even occurred. Якщо ми говоримо про профілактику, то завжди потрібно починати із часу до інциденту, тобто коли ще самого інциденту не відбулося. So if we're thinking perhaps of people who've been conscripted into the military, into the army before they actually go to serve in the military, are there any things that we can do to prevent them developing post-traumatic stress disorder, for example? Це може бути дуже актуально, скажімо, для тих людей, яких призвали на військову службу, але їх ще не відправили у зону бойових дій. Тобто, чи ми можемо щось зробити на ось цьому етапі, коли їх тільки призвали, щоб пізніше у них не розвинувся ПТСР? And unfortunately, from the trials that have been conducted, there is not strong evidence that there are things that we can do to definitely prevent PTSD. На жаль, на основі тих клінічних досліджень, які проводилися, ми не можемо з певністю сказати, що є конкретні речі, які ми можемо зробити і які могли би запобігти симптомам ПТСР. There was a bit of evidence that attention bias modification training may help prevent PTSD in some people. Є певні докази, які свідчать про те, що тренінг з модифікації упередження уваги може допомогти деяким людям попередити ПТСР. This is quite a specialized intervention, often using an internet-based program that tries to help people modify their attention to focus on less threatening objects than more threatening objects. Тренінг з модифікації упередження уваги – це спеціалізоване втручання, яке проводиться на основі інтернет-програми і допомагає людям змодифікувати фокус уваги, тобто коли людина звертає більше уваги на менш загрозливі ситуації, аніж на більш загрозливі ситуації. So when we're thinking about early intervention, is there anything that we can do to give to everybody involved in a traumatic event to prevent PTSD? Again, there's limited evidence to say that we can do anything, unfortunately. Якщо говорити про раннє втручання, тобто що ми можемо зробити для тих людей, які вже пережили травматичну подію на ранньому етапі, для того, щоб попередити розвиток ПТСР, і знову ж таки є обмежені докази того, що ми насправді можемо щось зробити. Some of you may be familiar with the literature on psychological debriefing, critical incident stress debriefing,
and know that there isn't strong evidence that one-off interventions can prevent PTSD. Напевно, багато з вас чули про психологічний дебрифінг або про дебрифінг, який стосується критичних інцидентів, але знову ж таки немає сильних доказів того, що одне із цих втручань може допомогти в плані профілактики ПТСР. In the guidelines I've been involved in developing, we've never felt that there's strong enough evidence to recommend anything for prevention for everyone, but there is some emerging evidence for some interventions that may be helpful in the future, but I think they need more work. So things like eye movement desensitization and reprocessing, hydrocortisone as preventative things. There have been small studies that have shown some effects, but you can't really generalize that evidence out to make a strong recommendation at the moment. Якщо говорити про ті клінічні рекомендації, до яких я був залучений, то я ніколи не відчував, що є достатньо доказів, щоб ми могли рекомендувати те чи інше втручання саме для профілактики ПТСР, але зараз уже починають з'являтися нові докази щодо певних втручань, які потенційно у майбутньому можуть бути ефективними, наприклад, EMDR або гідрокортизон, але знову ж таки наразі ще самих доказів не є достатньо, щоб і саме їх рекомендувати. And of course, in all of our countries, we have limited resources to give everybody something after a traumatic event. So it's very important that we manage those resources sensibly and target interventions that are most likely to help most people. Звісно, що у всіх наших країнах є обмежені ресурси, тому ми не зможемо допомогти усім людям, які пережили травматичну подію. Тут потрібно дуже розумно і цілеспрямовано підходити до надання допомоги людям. And the good news is that for people that have developed symptoms, such as acute stress disorder or post-traumatic stress disorder, interventions such as cognitive behavioral therapy with a trauma focus, cognitive therapy for PTSD, and eye movement desensitization and reprocessing have all got enough evidence for a recommendation to be made for them to be used. Але хороша новина в тому, що якщо у людини вже з'явилися симптоми, скажімо, симптоми гострого стресового розладу або посттравматичного стресового розладу, то є певні втручання, які довели свою ефективність. Це когнітивно-поведінкова терапія, орієнтована на травму, когнітивна терапія для ПТСР, а також EMDR. Тобто усі ці втручання вже мають непогану доказову базу, на основі якої ми можемо рекомендувати їх на ранньому етапі. So the evidence is pushing us towards not intervening for everyone, but trying to pick up people who've got symptoms and then offering them specific interventions, you know, maybe a month or so after a traumatic event, unless they're very severely affected by it. Докази нас підштовхують до того, що нам потрібно намагатися надавати допомогу не всім, а лише тим людям, у яких вже почали проявлятися симптоми, і пропонувати їм ось ці конкретні спеціалізовані втручання, які довели свою ефективність. Наприклад, ми можемо це робити місяць після травматичної події, окрім тих випадків, коли йдеться про людей із дуже тяжкими проявами. And just to explain the figure in this slide, each of those lines with a name on it represents one randomized controlled trial. Я хочу трішечки пояснити ті цифри, які ви бачите внизу на екрані. Кожна назва, яку ви бачите зліва, це назва окремого рандомізованого контрольованого дослідження. And then if you move to the right of the diagram, you can see a vertical line with a zero at the bottom. Якщо ви подивитеся справа на цей графік, то ви побачите, що там є вертикальна лінія, де внизу зазначений 0. Any study with a green dot to the left of that line means that that study showed that the intervention was better than the control group, than a waiting list receiving nothing. Кожна зелена цятка зліва від цієї вертикальної лінії свідчить про те, що конкретне рандомізоване контрольоване дослідження показало, що досліджуване втручання давало кращі результати, аніж відсутність такого втручання, тобто аніж у контрольній групі. And the horizontal line, the straight line to the either side of the green spot next to each study is the 95% confidence interval.
А горизонтальна лінія – це, по суті, цей довірчий інтервал в 95%. If that horizontal line is totally to the left of the vertical line next to zero, that means that that study was statistically significant. Якщо ця горизонтальна лінія більше знаходиться зліва від цятки, то це означає, що це дослідження було статистично значущим. So you can see in this figure, which is of EMDR studies, only the last study, Shapiro submitted study, that's the only one that was not statistically significantly better for EMDR. Якщо подивитися на те дослідження, яке стосується EMDR, це останнє дослідження, подане Шапіро, то воно було єдиним, яке не було статистично значущим. And the black diamond right at the bottom, that's what we call the results of the meta-analysis. So that's when we combine all of those 4 randomized controlled trials as if they were a single trial. And that shows you that when you combine all of the trials, EMDR does better than the control condition. А ось цим чорним багатокутником позначений мета-аналіз, тобто сукупний результат усіх 4 рандомізованих контрольних дослідженнях, так нібито ми їх об'єднали в єдине дослідження, і цей мета-аналіз показує, що EMDR дала кращий результат, аніж відсутність втручання у контрольній групі. And so that meta-analysis is why we can make a recommendation for people with significant symptoms of PTSD 1 to 3 months after a traumatic event, that it's an effective treatment. І саме завдяки цьому мета-аналізу ми можемо рекомендувати EMDR як ефективне втручання для людей, у яких проявляються суттєві стресові симптоми 1-3 місяці після травматичної події. Now, if you look at that figure and then you compare it with this figure, you can see that there are lots more studies here. And these are all of the studies that were done until 2 years ago, looking at cognitive behavioral therapy with a trauma focus against waiting list or treatment as usual. На цьому слайді ви бачите численні дослідження, які проводилися до періоду 2 роки тому. Це дослідження, які стосуються травмофокусованої когнітивно-поведінкової терапії, і там так само порівнювалася ТФ-КПТ і відсутність втручання, тобто контрольна група. And this figure represents very strong evidence to say that cognitive behavioral therapy with a trauma focus is an effective treatment for PTSD. Результати цих досліджень свідчать про те, що когнітивно-поведінкова терапія, орієнтована на травму, справді є ефективним втручанням для ПТСР. And indeed, you can break that down further by looking at randomized controlled trials of individual types of cognitive behavioral therapy with a trauma focus. Насправді, ці дослідження можна розбити ще на окремі дослідження, в рамках яких вивчалися різні типи когнітивно-поведінкової терапії, орієнтованої на травму. So at the moment, and these are the recommendations from the International Society for Traumatic Stress Studies, cognitive processing therapy, cognitive therapy, individual cognitive therapy with a trauma focus that wasn't a differentiated treatment, and also prolonged exposure, all had very strong effects, so can be strongly recommended as first-line treatments for PTSD. Якщо подивитися на доказову базу, то відповідно до Міжнародного товариства дослідження травматичного стресу, усі ті види втручань, які перелічені в першому пункті, є ефективними, тобто їх можна рекомендувати для ПТСР. Це когнітивно-процесуальна терапія, когнітивна терапія, травмофокусована індивідуальна КПТ недиференційована і пролонгована експозиція. There was less evidence, but nevertheless evidence that they are effective for cognitive behavioral therapy without a trauma focus, and also for internet-based guided cognitive therapy and other therapies such as narrative exposure therapy. Є також інші види втручань, де є менше доказів щодо їх ефективності, але тим не менше їх можна рекомендувати. Це когнітивно-поведінкова терапія, не орієнтована на травму, також керована КПТ на основі інтернету та інші втручання, скажімо, наративна експозиційна терапія. And in fact, a thing that I've been working on a lot with colleagues is guided internet-based cognitive behavioral therapy with a trauma focus.
And we've just completed a randomized controlled trial that showed for mild to moderate PTSD, it was as effective as face-to-face trauma-focused therapy. So that gives us an additional option for people with milder difficulties. Спільно з колегами ми зараз активно використовуємо травмно-фокусовану керовану когнітивно-поведінкову терапію на основі інтернету, і ми буквально нещодавно закінчили проведення рандомізованого контрольованого дослідження, яке показало, що у випадку легких або помірних симптомів ПТСР така КПТ є досить ефективною, не менш ефективною, аніж проведення КПТ особисто. Тому це також створює для нас нові можливості. So very strong evidence that some psychological treatments can help people once they have post-traumatic stress disorder. And if I was talking about depression, I could say the same for psychological treatments for depression. Як ви бачите, є досить сильні докази того, що певні психологічні втручання досить ефективно працюють для людей із ПТСР, і насправді я би те саме міг сказати і про депресію. And if we think about pharmacological treatments, in fact, there's strong evidence that some medications can help to reduce PTSD symptoms. І якщо говорити про фармакологічне лікування, то є також певні докази, які свідчать про те, що певні препарати можуть допомогти зменшити або пом'якшити симптоми ПТСР. The effect size, the magnitude of improvement in people receiving medication tends to be lower in these trials than it is in psychological trials. Якщо говорити про ефект або масштаб зменшення цих симптомів, то в рамках рандомізованих контрольованих досліджень цей ефект є набагато меншим, коли йдеться про фармакологічне лікування порівняно з психологічним лікуванням. And therefore most people will argue that psychological treatments are more effective and preferable to pharmacological treatments if they're available and the individual wants to receive them. Тому більшість людей все-таки стверджують, що психологічні втручання є більш ефективними і рекомендованими, якщо вони доступні і якщо людина готова пройти таку терапію. However, it's important to remember that with the psychological treatments, the control group is often a waiting list, whereas for the medication trials, the control group is a placebo being given a dummy pill. Але при цьому важливо пам'ятати, що коли ми проводимо рандомізовані контрольовані дослідження щодо психологічних втручань, то контрольна група – це список очікування, тобто ті люди, які очікують лікування або отримують звичну допомогу, тоді як в рамках досліджень щодо фармакологічного лікування контрольна група – це люди, які отримують плацебо, тобто не ту таблетку, просто таку звичайну таблетку. And therefore, you would expect a lower effect size for medications than for psychological treatments in the randomized controlled trials I've been discussing. І саме тому ось цей ефект фармакологічного лікування в рамках перелічених мною рандомізованих контрольованих досліджень є меншим, аніж, скажімо, для психологічного лікування. The drugs with the best evidence for treatment of PTSD are fluoxetine, paroxetine, sertraline and venlafaxine. Якщо говорити про ті препарати, які мають наразі найбільшу доказову базу в плані ефективності лікування ПТСР, то це флуоксетин, пароксетин, сертралін і венлафаксин. So the first three are what we call selective serotonin reuptake inhibitors. Якщо говорити про перші три, то вони є селективними інгібіторами серотоніну. And the venlafaxine is a serotonin and noradrenaline reuptake inhibitor. А останній він якраз є інгібітором серотоніну і норадреналіну. And there's some evidence, emerging evidence, for quetiapine, which in higher doses is used for psychosis, but in lower doses used to reduce agitation. Зараз також є нові докази того, що кветіапін також може бути ефективним. У більших дозах він використовується для лікування психозу, а в менших дозах для пом'якшення симптомів збудження. With complex post-traumatic stress disorder, there's much less evidence been accumulated for us to base our recommendations for treatment on.
Якщо говорити про комплексний ПТСР, то насправді є менше доказів, на основі яких би ми могли рекомендувати ті чи інші види лікування. And therefore, we tend to talk about evidence-informed recommendations rather than evidence-based recommendations. Тому ми говоримо не стільки про науково обґрунтовані рекомендації, як більше про рекомендації, щодо яких є певна доказова інформація. And so we tend to recommend a full biopsychosocial assessment, so you're properly assessing somebody's needs from the biological, the psychological, and the social aspects. Ми завжди рекомендуємо провести повну біопсихосоціальну оцінку, тобто ви комплексно оцінюєте потреби людини від біологічних до психологічних і також соціальних. You're often involving a greater range of different treatment options. So, for example, some trauma-focused, some non-trauma-focused interventions. Комплексний ПТСР, як правило, передбачає більшу різноманітність лікувальних втручань. Це можуть бути як травмофокусовані, так і нетравмофокусовані втручання. The treatment often requires a longer duration. Лікування часто має бути тривалішим. And so we talk about personalizing treatments to meet an individual's own needs and also involving different agencies and different disciplines in the management of people with complex PTSD. Коли ми говоримо про лікування комплексного ПТСР, то зазвичай говоримо про надання персоналізованої допомоги, яка би відповідала індивідуальним потребам тієї чи іншої людини, і також застосовуємо міжвідомчий та мультидисциплінарний підхід. Co-producing a management plan with the individual affected. Спільна підготовка плану лікування за участі самого пацієнта чи постраждалої особи. And often taking a phased approach where initially you're trying to help an individual achieve stabilization and safety before moving into more trauma-focused work. І в рамках лікування комплексного ПТСР зазвичай використовується поетапний підхід, коли ви починаєте із аспектів безпеки, стабілізації людини, і лише потім уже переходите до втручань, які орієнтовані на травму. So a treatment for complex post-traumatic stress disorder that I've been very keen on is something called skills training in effective and interpersonal regulation. Якщо говорити про той метод лікування комплексного ПТСР, з яким я працюю, то він називається навчання навичок регуляції емоцій і міжособистісних стосунків. And this treatment, developed by Marilyn Cloyter and colleagues, uses components of cognitive behavioral therapy and also dialectic behavioral therapy. Цей метод лікування, який був розроблений Мерілен Клойтер і колегами, містить елементи як когнітивно-поведінкової терапії, так і діалектичної поведінкової терапії. And through structured exercises and techniques, you're helping the individual to become aware of their own emotions, develop skills to regulate those emotions, and also to identify patterns in relationships. За допомогою структурованих вправ і підходів в рамках цього методу лікування людям допомагають сформувати емоційну обізнаність, також формуються навички емоційної регуляції, і люди дізнаються більше про те, які поведінкові моделі вони формують в стосунках. So although not only for people who have survived childhood abuse, this does actually look at relationships that have been developed in childhood, perhaps when parenting hasn't been good enough, and how they can determine adult relationships. And so trying to address those and to help people learn new skills they can then employ. Цей метод лікування можна застосовувати не лише з тими людьми, які пережили жорстоке поводження чи насильство у дитячому віці. Тут, в принципі, просто допомагають людям визначити певні моделі поведінки, набуті в ранніх стосунках, наприклад, коли, можливо, ставлення батьків було проблемним, і потім вже у дорослому віці людина намагається зрозуміти, як формувати свої поточні стосунки. So that's a quick run through the evidence for prevention and treatment of PTSD particularly, and I'm going to spend the rest of the talk just focusing on what that means about prevention and management in real-day practice.
Це все, що стосується загального огляду доказової бази щодо профілактики і лікування, зокрема ПТСР, а решта частина моєї презентації буде присвячена тому, що це означає на практиці в плані профілактики і лікування. So, if we think about what we can do before the intervention, as you remember, there isn't good evidence that we can do something for everybody to prevent people developing difficulties after a traumatic event. Якщо говорити про те, що ми можемо зробити до інциденту, тобто до травматичної події, як ви пам'ятаєте, наразі немає достатніх доказів, які би свідчили про те, що є певні речі, які ми можемо запропонувати всім для того, щоб попередити розвиток симптомів ПТСР після травматичної події. So, thinking again of people being conscripted into the military, then something that I would recommend is selection. So thinking about how do we select people who are likely to be less vulnerable to the development of difficulties. And I appreciate it depends how many people are needed, but people with pre-existing mental health problems are probably going to be most vulnerable to develop problems, in a war zone. Я хочу повернутися до прикладу призову на військову службу. Можна почати, наприклад, із відбору. Тобто, як ми відбираємо тих людей, яких призивають на військову службу, це мали би бути люди, які є менш вразливими до потенційних труднощів після травматичної події. Я прекрасно розумію, що це залежить від загальної кількості необхідних військовослужбовців, але люди, які вже мають наявні психічні розлади чи проблеми з психічним здоров'ям, швидше за все будуть з більшою ймовірністю мати труднощі після травматичної події. And then, although we've not got strong evidence for this, preparation seems to be a logical thing to do to try and help protect people. So, for example, training people properly in what they're going to do. І хоча наразі немає сильних цьому доказів, все-таки варто готувати людей до відповідних ситуацій, наприклад, проводити для них навчання і взагалом готувати їх до того, що їм пізніше потрібно буде робити. Clarity of role. What are the objectives of that individual? What are the expectations of them? And ideally, an individual would be going, for example, to a combat zone with realistic expectations of what they might face. Тут важливо також прояснити роль людини в рамках військової служби, змалювати очікування та цілі, які ставляться перед цією людиною. Ну і в ідеалі людина мала би йти в зону, відправлятися в зону бойових дій із реалістичними очікуваннями щодо своїх можливостей. And of course, realistic training for some things is almost impossible. How can you train somebody what the impact of being severely injured is, or witnessing the death of somebody close to them? But these are things that may happen, and it's important to provide people with expectations that these sorts of things can happen so that they're mentally prepared as much as they can be. Я прекрасно розумію, що повноцінно підготувати людину до бойових дій неможливо, тому що як ми можемо підготувати людину до того, що вона постраждає від якоїсь серйозної фізичної травми або стане свідком смерті побратима чи близької людини. Але все одно дуже важливо, щоб людина принаймні приблизно розуміла, чого очікувати і що потенційно з нею може статися, щоб вона психологічно себе до цього підготувала. If you look at research into the predictors of post-traumatic stress disorder, then one of the best predictors is the perception that you have not been adequately socially supported. Якщо подивитися на дослідження щодо предикторів ПТСР, то одним із основних предикторів є сприйняття з боку людини, що вона не отримала належної соціальної підтримки. So anything that can help you feel better socially supported is likely to reduce your vulnerability to develop difficulties following a traumatic event. Тому якщо людина відчуває належний рівень соціальної підтримки, то це зменшує вразливість такої людини до потенційного розвитку стресових реакцій після травматичної події. So, for example, feeling that your family, your friends, the community, society are supportive of what you're doing, that tends to be protective to a degree. Якщо людина відчуває, що її підтримує сім'я, друзі, суспільство, вся країна, то це свого роду слугує фактором захисту, принаймні до певної міри. And obviously, if you are in the military, if you are in the army, then the support you receive from that organization, from the army itself,
making sure that you've got good people looking after you, your line managers, the more senior ranks are supporting those people who are conscripted in. Those things are likely to be supportive to people. Якщо ви вже є діючим військовослужбовцем, тобто ви вже служите в армії, то тут важливою також буде підтримка з боку самої військової структури, наприклад, Збройних сил. Тобто, коли ви відчуваєте і підтримку людей навколо, коли про вас дбають, ви відчуваєте також підтримку з боку безпосереднього та вищого керівництва, всі ці речі також будуть слугувати факторами захисту. So without forcing people to talk in detail about things, allowing people space and opportunities to talk about things if they want to. Не потрібно змушувати людей говорити про свій досвід чи ділитися своїми переживаннями, але при цьому потрібно створити простір і можливість для висловлення думок і почуттів, якщо така потреба є. A culture that sees that as normal, that doesn't see that as a weakness, for example. Дуже важливо сформувати культуру, в якій це буде сприйматися як норма, а не як слабкість, скажімо. Another thing that I think is important is when people are conscripted and go to a combat zone, obviously they're leaving their family and friends behind, or a lot of family and friends. So discussing how they're going to try and communicate, what they're going to try to do to communicate is an important thing. If there are means whereby an individual can communicate, and I understand that that isn't always possible in a combat zone, but that's very important, particularly with technology as it is now. It's generally possible to get some messages to and fro, which can be very helpful to people. Є ще один важливий аспект, якщо людину призивають на військову службу або відправляють у зону бойових дій, це означає, що така людина залишає позаду свою сім'ю, рідних, друзів, близьких. І тут важливо якраз проговорити, як вони будуть підтримувати зв'язок, як вони будуть обмінюватися інформацією, якщо це, звісно, можливо. Я прекрасно розумію, що не завжди є можливість підтримання зв'язку, але враховуючи сучасні технології, все-таки в більшості випадків це можливо. І навіть такі обміни коротенькими повідомленнями є дуже важливим і також буде слугувати захистом. And then practical arrangements at home. So if you go to a combat zone, you don't want to be worrying about things that you've not sorted out at home. You know, be that financial matters, be it the safety of the house or security. So making arrangements, for example, if you're living on your own, that somebody perhaps has a key and pops in to make sure there isn't a water leak or things like that. You know, things like cars and things like that. What are you going to do with them while you're away? There's some very practical considerations that people have that it can be very helpful to do a bit of planning about before you go to a war zone. Ну і перш ніж вас відправлять в зону бойових дій, дуже важливо також провести практичні приготування вдома, наприклад, впевнитися в тому, що ви вирішили усі поточні питання вдома, це можуть бути якісь фінансові питання або питання пов'язані з безпекою. Якщо ви живете самі, то, напевно, було б добре комусь дати ключ, щоб ця людина могла прийти до вас додому час від часу, впевнитися в тому, що не протікає труба, чи немає якихось інших технічних проблем, або, наприклад, що робити з автомобілем. Тобто є певні практичні речі, про які вам важливо подбати, перш ніж ви відправитеся в зону бойових дій. So then once you're affected by a trauma, you're in the midst of a trauma or the trauma has finished. And an important thing to remember, of course, is that a lot of traumas are ongoing for a considerable amount of time. And certainly the situation in Ukraine is an ongoing traumatic situation. So what are the sort of things that we should be thinking about doing to support people? And I always go back to documents such as this one, which is a document prepared by the Interagency Standing Committee, guidelines on mental health and psychosocial support in emergency settings. It's been translated into multiple languages, including Ukrainian. Коли травма вже відбувається, тобто коли людина опинилася серед травми, і зазвичай ми говоримо про кілька травм або про постійний процес травматичного досвіду, особливо якщо говорити про ситуацію, яка зараз розгортається в Україні, то що ми можемо зробити для такої людини? І в таких випадках я завжди звертаюся до таких документів, як документ, розроблений міжвідомчим постійним комітетом, це керівництво з психічного здоров'я та психосоціальної підтримки в умовах надзвичайної ситуації. Це керівництво було перекладено багатьма мовами, зокрема українською. So I think this gives some very sensible, practical
advice, and I hope that you will feel that it fits in with the evidence base that I've spoken about earlier. У цьому керівництві ви зможете знайти дуже практичні та доцільні рекомендації. Я сподіваюся, що ви побачите, що вони узгоджуються із тою доказовою базою, яку я представив раніше. So underpinning this is the notion that different people are affected in different ways and require different kinds of support. В основі цього керівництва лежить розуміння того, що надзвичайні ситуації впливають на людей по-різному, тому існує потреба у різних видах підтримки. And so you want a layered system where there are different types of support available that are integrated together as part of an overarching system. Тому дуже важливо все-таки напрацювати багаторівневу систему різноманітної, інтегрованої та взаємодоповнюючої підтримки. And then the underlying principles are doing no harm, promoting human rights and equality, using participatory approaches where the individual participates in decision-making, and building on existing resources and capacities. Така система повинна ґрунтуватися на основних принципах, зокрема, принцип «не нашкодь», пропагування прав людини та рівності, застосування партисипативного підходу, тобто залучення громади чи інших зацікавлених сторін до надання допомоги, а також використання доступних ресурсів і спроможностей. And this fits in again into that hierarchy of needs and looking at a stepped system. І на цьому слайді ви бачите знову ж таки ось цю ієрархію потреб і покрокову допомогу. So the first level at the bottom of this pyramid are social considerations in basic services and security. Перший рівень – це той рівень, який знаходиться внизу, стосується базових послуг і забезпечення безпеки. And that includes protecting people's dignity. І цей рівень включає захист гідності людини. The next level is strengthening community and family support. So supporting child-friendly spaces, thinking how communities normally support each other and trying to facilitate that. Наступний рівень – це зміцнення засобів підтримки у громаді та сімейних видів підтримки, наприклад, створення просторів дружних до дитини або використання будь-яких інших інструментів, завдяки яким люди у суспільстві чи в громаді зможуть підтримати одне одного. The next level is non-specialized support. So, for example, basic emotional and practical support by community workers or basic mental health care by primary health doctors. Наступний рівень передбачає неспеціалізовану підтримку. Це може бути базова емоційна підтримка у громаді, скажімо, або це може бути також базова психічна допомога на первинній ланці. And then the next level is specialist services, so mental health care by mental health specialists. І останній рівень вгорі – це спеціалізовані послуги, які надаються зазвичай фахівцями у сфері психічного здоров'я. And that's where we would expect things like cognitive behavioral therapy with a trauma focus or eye movement desensitization and reprocessing, for example, to be delivered. І саме на цьому рівні допомоги зазвичай надаються такі втручання, як травмофокусована когнітивно-поведінкова терапія або EMDR, тобто десенсибілізація і репросоціалізація з допомогою руху очей. Around about 12 years ago, I was part of something called the European Network for Traumatic Stress, and we developed a document with some guidelines at that time, which had these overarching principles of support. Десь 12 років я був частиною структури, яка називається Європейська мережа травматичного стресу, і ми тоді напрацювали документ, який включав ось такі загальні принципи підтримки. And I think there's still good things to think about. So practical, pragmatic support provided in an empathic and collaborative manner. І мені здається, що серед цих принципів є все ще дуже актуальні та цінні речі. Наприклад, практична, прагматична підтримка, що надається в емпатичний спосіб за участі всіх відповідних сторін. Building on existing socioeconomic support structures, especially families and communities. Ще один важливий принцип – це використання наявних структур соціально-економічної підтримки, особливо сімей і громад. And even those specialists may not be providing these direct supports,
they would be supporting people to develop structures and to support others. So that I think the specialist has a major role in supporting communities to deliver local services, for example. Можливо, самі фахівці безпосередньо не будуть дотичні до надання допомоги, але вони можуть допомогти громадам напрацювати якраз ось ці структури соціально-економічної підтримки. Тобто в цьому плані фахівці відіграють дуже важливу роль у підтримці громад. Honest and open provision of information. So what people need is the truth. It's no good sort of hiding people from the truth. It may need to be very carefully delivered, but people want to know what the actual situation is. And I think it can have a negative impact on people if people get given wrong messages, false messages. Чесне та відкрите надання інформації – це ще один важливий принцип. Все-таки людям потрібна правда, а не завуальоване подання інформації. Звичайно, що таку інформацію, можливо, потрібно буде, залежно від ситуації, дуже обережно та делікатно подавати, але навпаки, незнання або отримання неправдивої інформації може мати негативний вплив на людей. So we're trying to promote a sense of safety, a sense of self and community efficacy, connectedness, calming and hope. В рамках підтримки ми також намагаємося сформувати відчуття безпеки, відчуття самоефективності і ефективності громади, зв'язків, заспокоєння і надії. We want to avoid over-medicalization. A lot of the reactions people are having are not medical, shouldn't be medicalized. They're normal reactions to a difficult situation or common reactions to a difficult situation. And we want to prevent further harm. Важливо уникати надмірної медикалізації, тому що більшість реакцій, які проявляють люди, не є медикалізованими, вони є нормальними або поширеними реакціями на складні ситуації. Ну і, звісно, потрібно також уникати подальшого завдання шкоди. But within our system, we want to detect those individuals who have greater needs, assess them properly, and when indicated, offer them evidence-based treatment. Але, звісно, що в рамках такої системи важливо визначати і виявляти тих людей, які мають більші потреби, проводити належну оцінку таких людей і на основі показань, якщо вони присутні, вже проводити лікування. In Wales, my country, we're trying to develop something, or we have developed something. We've recently published a framework called Trauma-Informed Wales. And this tries to help the country become more trauma-aware and more trauma-informed in everything it does. У Вельсі, моїй країні, ми напрацювали рамку, яка називається «Травмоінформований Уельс». І за допомогою цієї рамки ми хочемо підвищити рівень травмообізнаності у суспільстві і, в принципі, поінформованість щодо травми. So we're arguing that preventing the adverse effects and consequences of traumatic experiences is everybody's business. Наприклад, ми стверджуємо, що попередження негативних наслідків та негативного впливу травматичного досвіду є завданням кожного. So it's universal, it's person-centered, and it focuses on the relationships between different people. Такий підхід є універсальним, він є орієнтованим на людину, а також орієнтованим на стосунки між різними людьми. It's resilience and strengths focused, and it includes everybody. It does not show any form of prejudice towards anybody or any group of people. Такий підхід є також орієнтованим на резилієнтність і сильні сторони, і він є інклюзивним, тобто він включає усіх без упередження щодо конкретних людей або групи людей. And what we've done through this is we've developed 4 different practice levels, all of which have certain training and support implications. So trauma-aware, trauma-skilled, trauma-enhanced, right the way through to specialist interventions, a bit like that pyramid I showed you before again. В межах цієї рамки ми також напрацювали 4 різні рівні практики, які передбачають відповідне навчання і відповідний рівень підтримки, наприклад, обізнаність щодо травми, кваліфікована допомога при травмі, посилена травмотерапія і спеціалізовані втручання. Тобто, по суті, ці 4 рівні практики відображають усю ієрархію, яку я показував раніше. Something I've always been very keen to promote for many years are the principles of psychological first aid. Я також вже багато років є прихильником і активно пропагую принципи першої психологічної допомоги. So these are basic principles that I think anybody in society can apply. So
providing practical care and support which does not intrude. Це ті принципи, які є дуже важливими і яких можуть дотримуватися усі у суспільстві. Наприклад, практична допомога та підтримка, яка не є інтрузивною. Assessing needs and concerns. Ще один важливий принцип – це оцінка потреб і занепокоєнь. As we've discussed before, helping people to address basic needs such as food and water. Те, про що ми вже говорили раніше, допомога людям у задоволенні базових потреб, наприклад, їжа, вода. Listening to people, but importantly, not pressuring people to talk. Важливо слухати людей, але ще більш важливо не тиснути на них і не змушувати їх говорити. Comforting people and helping them to feel calm. Важливо заспокоювати людей і допомогти їм почуватися спокійно. To connect to information, services and social supports as best we can. Ми повинні робити все можливе, щоб допомогти людям отримати доступ до інформації, послуг, соціальної підтримки. And doing what we can to protect people from further harm. Важливо також робити все, що в наших силах, щоб захистити людей від подальшої шкоди. This is not only for professionals. In fact, I would say that it's largely not for professionals, although obviously I would hope that professionals would practice in a way that is consistent with this. Ці принципи були створені не тільки для фахівців, навпаки, навіть вони були створені якраз для широкого загалу, але я можу лише сподіватися, що і фахівці також надають допомогу у відповідності до цих принципів. And the World Health Organization have produced some useful material in this regard. Всесвітня організація охорони здоров'я також підготувала певні корисні матеріали на цю тему. And this focuses on a look, listen and link approach. І цей підхід базується на 3 складових: дивитися, слухати і направляти. And if you read that slide, it covers the same sort of things that we've just described. Якщо ви почитаєте те, що написано у цій таблиці, то, по суті, вона містить ту саму інформацію, про яку я вже говорив. This approach also talks about do's and don'ts, so things that we should be doing and things we shouldn't be doing, so being honest and trustworthy. В цьому підході також йдеться про те, що варто робити і чого не варто робити. Наприклад, що потрібно бути чесним і формувати довірливі стосунки. Respecting people's rights to make their own decisions. Потрібно поважати право людей робити власні рішення. Being careful about our own biases, maybe unconscious biases that may get in the way of us supporting people properly. Ми також повинні бути свідомі власних упереджень, які можуть бути перешкодою на шляху підтримки інших людей. Advising people that even if they don't accept or want help now, they can access it later on. Важливо пояснювати людям, що якщо, припустимо, вони не хочуть отримати допомогу або не готові отримати допомогу зараз, вони завжди можуть звернутися за допомогою пізніше. Making sure that we respect privacy and confidentiality. Ми повинні також дотримуватися принципів приватності та конфіденційності. And being appropriate in terms of people's culture, age and gender. І ми також повинні діяти та поводити себе відповідно до культури, віку та статі людини. The don'ts list here includes not exploiting people or asking them for money or any favor for helping them. З іншого боку, ви бачите перелік тих речей, яких не слід робити. Ми не повинні використовувати наші стосунки з людьми, ми не повинні просити їх про гроші або послуги в обмін на допомогу. Not forcing help or pressurizing people to tell their story. Ми не повинні нав'язувати свою допомогу і не повинні змушувати людей ділитися своєю історією. And being non-judgmental in our approach. So not І judging people. ми не повинні використовувати оціночний підхід при наданні допомоги, тобто не повинні оцінювати чи засуджувати людей. And then it also gives people positive tips. So things like getting enough rest, eating regularly, drinking water, talking to friends and family. В цьому посібнику ви також можете знайти корисні поради щодо того, як справитися із складними ситуаціями, наприклад, що потрібно достатньо відпочивати, регулярно їсти, пити воду, спілкуватися з сім'єю і друзями. Finding ways to relax, do physical exercise. Важливо також знаходити можливості розслабитися, наприклад, це може бути через фізичні вправи.
and supporting others. І потрібно підтримувати інших. And of course, when we're thinking about people conscripted to serve in the military, then these are the sort of coping strategies I would recommend they would be employing, but they'll have to adapt them a bit for a combat zone. Якщо ми говоримо знову ж таки про тих людей, яких призвали на військову службу, то це однозначно ті позитивні стратегії коупінгу, які би я рекомендував військовослужбовцям, але їх потрібно трішечки адаптувати до військових умов. And then the other thing is to discourage negative coping strategies. So we would advise people not to take drugs, smoke or drink alcohol to cope. Окрім того, що ми заохочуємо до позитивних стратегій коупінгу, ми також намагаємося запобігти застосуванню негативних стратегій коупінгу. Наприклад, ми говоримо людям, що їм варто уникати куріння, наркотиків чи вживання алкоголю як способу справитися зі складною ситуацією. Not to sleep all the time or to work all the time, getting a balance. Важливо не спати постійно чи не спрацювати постійно, тобто має бути відповідний баланс. Yeah. Looking after your personal hygiene and not being violent. Важливо дбати про власну гігієну і важливо не проявляти насильство. And when it comes to not working all the time and taking enough rest and relaxation, I think that brings us neatly onto what we call vicarious traumatization. Оскільки ми вже зачепили тему належного балансу між роботою і відпочинком, то це нас плавно підводить до теми вікарної травматизації. So this is when people who are supporting others, including therapists, can be stressed and traumatized themselves. Тут йдеться про тих людей, які надають підтримку, тобто самих терапевтів, які також через свою роботу можуть піддаватися стресу і травмі. And I think it's well recognized that indirect exposure to traumatic events, hearing the story, supporting people directly affected, can be overwhelming and precipitate traumatic stress symptoms in their own right. Ми вже бачимо і всі погоджуються із тим, що опосередкований вплив травматичних подій, тобто коли ви постійно піддаєтеся травматичним історіям, також може перенасичувати або перевантажувати людину. And there are certain risk factors. For example, when we identify with people or situations more, perhaps because they feel a bit like us or mirror our lives, that makes it even more difficult. And it's very important that when we're working with people, that we have proper supervision and support in order to support ourselves. Дослідження щодо факторів ризику показують, що якщо ми можемо ідентифікувати себе із тими людьми, які пережили травму, або коли ми вважаємо, що травматичний досвід цієї людини відображає наше власне життя, наш власний досвід, то це також може опосередковано травмувати нас, і тому дуже важливо, щоб терапевти та інші фахівці отримували належну супервізію та підтримку з боку колег. You've probably come across compassion fatigue, burnout, which again are words to describe the impact on helpers, on supporters. Ну і ви, напевно, знайомі з такими поняттями, як втома від співчуття, вигорання. Це ті терміни, які ми застосовуємо стосовно помічників або людей, які надають підтримку при травмі. And then moral injury is something that's been spoken about a lot, where perhaps we can't do what we would like to do, or we do things that are not what we want to do, perhaps because of resource issues, perhaps because of a situation, and it causes us moral injury. It challenges our moral beliefs in the world. Актуальним також є питання моральної травми, коли ми не можемо робити те, що хочемо, або навпаки, коли ми змушені робити певні речі, які ми не хочемо робити. Це може бути пов'язано із обмеженими ресурсами чи якимись іншими чинниками, і це суперечить відповідно нашим моральним переконанням та принципам. So, for example, again, people conscripted into the military may be affected by moral injury because they end up having to do things that they don't want to do. You know, they may not even believe in combat per se, but are doing things because they have to at the moment.
Це, зокрема, є актуальна для людей, яких призвали на військову службу, тобто в рамках військової служби їм, можливо, доведеться робити певні речі, які суперечать їхнім моральним принципам, відповідно, вони будуть потерпати від моральної травми, але, можливо, вони взагалі не сприймають ідею бойових дій, але вони все одно змушені це робити через особливості своєї професійної діяльності. So there are several things that we can do as helpers, people like ourselves or people trying to support others, to try and make sure that we don't become vicariously traumatized, or we reduce that risk. Є певні прості речі, які ми, як помічники або як фахівці у сфері психічного здоров'я, можемо робити для того, щоб попередити вікарну травматизацію. So using things we've used previously to help us deal with stressful situations, relaxing, keeping reasonable working hours, those sorts of things can all be very helpful for us. Наприклад, ми можемо використовувати те, що допомагало нам долати стрес у минулому. Важливо, щоб ми виділяли час на те, щоб розслабитися, відпочити, не перепрацьовували. And I think it's very important that we try and help people to help themselves rather than taking on responsibility and taking control away from other people. That's not going to really help either of us in the longer term. Дуже важливо, щоб ми робили акцент на тому, щоб допомогти людям почати допомагати самим собі. Тобто, щоб ми не брали на себе відповідальність за вирішення всіх їхніх проблем і не забирали у них відчуття контролю, тому що у довготерміновій перспективі це їм не допоможе. And then, of course, taking time to rest and reflect so that we reflect on the experiences, talk to people we trust about them, and share some of the things that we're going through if we feel that that's the right way to deal with it for us. Важливо також виділяти час на відпочинок та осмислення пережитого, поговорити про свій досвід із тими людьми, яким ми довіряємо, тобто знаходити на такі речі час. So ideally, reflecting with a supportive person and then indeed seeking additional support if we feel that we might need that. Тому дуже важливо обговорювати такі речі і осмислювати їх разом із підтримуючою людиною і звертатися за допомогою, якщо вона нам потрібна. And so Traumatic Stress Wales, which is the organisation that I lead in Wales, we've got a variety of different tools that you can download from our website that may be of interest or of help to you. And go through how to support people who have experienced traumatic events and think of some of the common things like how to help with flashbacks and strong memories, sleep problems and nightmares. Traumatic Stress Wales – це організація, яку я очолюю, і на нашій веб-сторінці ви можете знайти і завантажити безліч інструментів та ресурсів, які можуть бути вам помічними та корисними. Наприклад, там є матеріали на тему підтримки людей, які пережили травматичні події, зокрема, конкретні рекомендації щодо того, як допомогти людям справитися з флешбеками або сильними спогадами, або як допомогти людям, які потерпають від порушень сну. And I'm afraid that the full booklet isn't translated into other languages, but our toolkit is. So you can see here that this toolkit comprises 7 different tools, which gives people basic advice on how to do things like relax, ground themselves, plan their activities, and do things to help if they're having a flashback. На жаль, сам посібник, тобто повна версія книги не перекладена українською, перекладений лише сам інструментарій. І, як ви бачите, він складається із 7 різних інструментів, де міститься безліч інформації і конкретних порад щодо того, як робити певні речі. Наприклад, техніки релаксації або заземлення, правильного планування діяльності і так далі. And you can download that resource from our website. Ще раз підкреслюю, що ці матеріали ви можете завантажити на нашій веб-сторінці. So, Dioconval, thank you very much. That's all I had to say. I'm very happy to stay on and answer any questions, but I'll stop sharing there. Thank you for your time, and thank you so much, Olaf, for such a great translation. It's been a pleasure. We do have a couple of questions, so I will read them out in English for you first, and then in Ukrainian, just for everyone to hear, in case some people cannot see the chat on YouTube, okay? Fantastic. So the first question is, thank you very much for the presentation.
are EMDR and TF-CBT recommended for people that find themselves in perpetual danger or that are experiencing multiple exposures to trauma and have acute stress symptoms? So let me read it out in Ukrainian first, and then you can answer. Sure. Шановні учасники, у нас є одне запитання. Дякую за доповідь. Підкажіть, для людей, які знаходяться в постійній небезпеці, переживають множинні експозиції до травми, при цьому мають симптоми гострого стресу, чи рекомендовані EMDR і ТФ-КПТ? Sorry, can you hear me? Yep, I can hear you. Oh, great. Sorry. Yeah, so what I was going to say in response to that question, which I think is a very good question, is that EMDR and CBT with the trauma focused aren't generally recommended when a traumatic situation is ongoing. So really, when we're assessing people to receive those treatments, we would want to ensure a degree of stabilization and safety before we embarked on them. So if, for example, somebody has PTSD to a traumatic event that is ongoing, we wouldn't be adopting those treatments at that stage, not the formal treatment, but we would be trying to give people stabilization techniques to help manage their symptoms. And that can be psychological techniques, like I've mentioned in my talk, the principles of psychological first aid, grounding techniques, maybe anxiety management techniques, and also some medications can sometimes be of help to people. But sorry, I'll pause there. Дякую за запитання, дуже хороше запитання. Насправді такі втручання, як EMDR і ТФ-КПТ, зазвичай не є рекомендовані, якщо травматична подія все ще триває. Тобто зазвичай ми хочемо досягнути певного рівня стабілізації і безпеки, перш ніж використовувати ці втручання. Тому якщо у нас є симптоми ПТСР на травматичну подію, яка все ще триває, ми зазвичай не будемо використовувати EMDR та ТФ-КПТ, а ми будемо використовувати якісь інші психологічні втручання для того, щоб допомогти людині справитися із симптомами ПТСР чи гострого стресу, скажімо. Це ті речі, про які я згадував, наприклад, техніки заземлення або техніки управління тривогою. Деякі препарати також можуть допомогти. So I think, again, just thinking of Maslow's hierarchy of need, it's very important to follow that, and actually, formal intervention using one of those trauma-focused things is a bit further up that hierarchy of need for most people. Yeah. Хочу знову ж таки повернутися до цієї ієрархії потреб, яку я представляв раніше, і ми завжди починаємо із нижнього рівня, тобто стабільність, безпека, а якщо говорити про формальні підходи до лікування, про які ви згадали, то зазвичай вони вже знаходяться на вищому рівні спеціалізованої допомоги. Okay, there's another question. Can we view first psychological aid as effective in preventing PTSD? Again, a very good question. There's a lack of randomized controlled trial evidence for its efficacy. Ще одне запитання, чи можна вважати першу психологічну допомогу ефективною в попередженні ПТСР? І пан Бісон відповідає, що наразі не вистачає доказів із рандомізованих контрольованих досліджень для того, щоб стверджувати, що така допомога може бути ефективною. But not least because there haven't been good randomized controlled trials that have been conducted. Але насправді це і не означає, що вона не буде ефективною, тому що немає ще достатньо проведених рандомізованих контрольованих досліджень на цю тему. And I've been very interested in thinking about how you would evaluate psychological first aid, because I'm not convinced that a standard randomized controlled trial will be the right design, in that for me, it's not really a formal intervention, it's a way of being with people. A lot of it to me is what I would class as being, being a good citizen, doing the things that we should do, being kind, compassionate to people. That's what psychological first aid, or a lot of psychological first aid, is about.
Ну і тут ще потрібно зрозуміти, як оцінювати ефективність першої психологічної допомоги, тому що мені все-таки здається, що рандомізовані контрольовані дослідження, напевно, не найкращий формат для оцінки першої психологічної допомоги, тому що це не є формальне втручання чи формальне лікування. Тут більше йдеться про те, щоб просто бути з людиною. Тобто, по суті, перша психологічна допомога для мене відповідає визначенню хорошого громадянина, так, коли ми просто проявляємо доброту, співпереживання із людиною. What we do know is that if you feel that you haven't been adequately socially supported, you are more likely to develop difficulties. And I think that psychological first aid should be able to increase that perception that you have been socially supported. Але ми точно знаємо, що якщо людина не відчуває належного рівня соціальної підтримки, то вона буде більш вразливою до появи певних труднощів як наслідок травматичної події. А на мою думку, якраз перша психологічна допомога і може створити це відчуття відповідної соціальної підтримки для людини. So for me, in the absence of strong evidence for something, doing nothing, I think, is unlikely to be helpful, saying we're not going to do anything. So doing something that promotes social support makes sense. So working using the principles of psychological first aid, I think, is a logical, evidence-informed intervention, if you like, or way of working. Але навіть якщо немає доказів ефективності застосування того чи іншого підходу чи втручання, то це не означає, що якщо ми нічого не будемо робити, це допоможе. Тому у такому випадку мені все-таки здається, що потрібно робити певні речі, які сприяють психологічному добробуту людини. І з цієї точки зору якраз дотримання принципів першої психологічної допомоги і сприяє цьому формуванню відчуття соціальної підтримки. We have some more questions. How effective are sensomotor exercises for PTSD prevention? There's no good evidence that they are effective for PTSD prevention. So, you know, I would just say be cautious with them. What you don't want to do, obviously, I think there's two issues that I worry about. One is doing things that may cause more harm than good. And there's been some evidence that, for example, talking in detail about what happened can do more harm than good. I don't think that's likely with sensory motor exercises, for example. But the other thing we need to consider is what resources have we got available to us and what are the best way to use those resources. And for me, trying to do a bit more a bit later on with people that really need it is probably the most appropriate way to use very limited resources. І ще одне запитання, наскільки дієвими є сенсомоторні вправи для профілактики ПТСР, і професор Бісон відповідає, що знову ж таки немає достатньо доказів того, що такі вправи є дієвими чи ефективними для профілактики ПТСР, але тому потрібно їх дуже обережно використовувати. Тут дуже важливо впевнитися в тому, що ви не завдасте більшої шкоди будь-якими методами лікування чи втручаннями. Наприклад, є докази того, що якщо дуже детально проговорювати травматичний досвід, то дуже часто це може завдати більше шкоди, аніж користі. Це не стосується сенсомоторних вправ, але все одно нам потрібно також враховувати наявні ресурси. Тобто, все-таки, на мою думку, враховуючи те, що зазвичай ресурси є обмеженими, краще робити більше, пізніше для тих людей, які справді цього потребують, у яких є вже більш виражені симптоми та реакції. There is another question. It's in English, but I will read it out anyway. Thank you for important work on PTSD pharmacological prescribing algorithm. Could you please advise on psychotherapy algorithm? Є ще одне запитання, воно англійською мовою, зараз я перекладу. Дякую за важливу роботу щодо алгоритму призначення фармакологічного лікування при ПТСР. Чи ви можете дати якісь поради щодо алгоритму призначення психотерапії? Well, thank you very much for the kind words. And I can certainly, if it's of interest to people, through Mariana, Julius, share a link for the prescribing algorithm because people might be interested in that if they are prescribing. From a sorry, shall I pause there? Дякую за ваші теплі слова. Якщо учасників цікавить ось цей алгоритм призначення, то через пані Мар'яну я можу надіслати посилання на відповідні матеріали. From a psychological treatment algorithm, then I would recommend that people
look at guidelines such as the International Society for Traumatic Stress Studies guidelines and the NICE guidelines, because they do tend to rank interventions as the ones with the strongest evidence. So you'll remember that slide that I showed you that had the 4 cognitive behavioral therapies with the trauma focus and EMDR listed together. When I'm treating people, what I would do is offer them a choice of those therapies if that was available. So any one of those therapies would be the first line therapy for those individuals. Якщо вас цікавить саме алгоритм призначення психологічного лікування, то я би рекомендував, знову ж таки, заглянути у клінічні рекомендації або протоколи Міжнародного товариства дослідження травматичного стресу, а також протоколи NICE, тому що вони якраз ранжують різні психологічні втручання залежно від доказової бази. Ви, напевно, пригадуєте цей слайд, який я показував, де були перелічені 4 різні види травмофокусованої КПТ, і також EMDR. Тобто, якщо усі ці види психологічних втручань є доступними, то я зазвичай людям пропоную вибирати з цих варіантів. Але це будуть перші втручання, з яких я буду починати. And then I think the other thing I'd say with psychological therapies is that it's very important to remember that even though those are the strongest evidenced interventions, other interventions, for example, relaxation using trauma-focused cognitive behavioral techniques can be helpful to people. So some people, for whatever reason, don't want to or aren't in the right place to engage. Maybe, like we said before, haven't got that stability or they're still being traumatized. And so there are plenty of other psychological approaches that can be very helpful to people. So, I think it's really important to try and assess somebody and then personalize an approach to that individual. Але хоча різні види травмофокусованої КПТ, а також EMDR мають найбільшу доказову базу, це не означає, що не можна використовувати і інші види психотерапії. Наприклад, можна також застосовувати різні техніки релаксації або нетравмофокусованої когнітивно-поведінкової терапії. Все буде залежати від того, по-перше, який вибір робить сама людина. Можливо, людина ще не на тому етапі, щоб бути готовою до ТФ-КПТ чи до EMDR. Наприклад, немає відповідного рівня стабільності. Тому в таких ситуаціях для того, щоб допомогти людині, можна використовувати і інші підходи. Дуже дякуємо професору Бісону за таку змістовну, корисну, надзвичайно цікаву зустріч сьогоднішню. Ми маємо дуже багато позитивного, вдячного зворотнього зв'язку від наших учасників на YouTube-каналі. І ми теж кожного разу відчуваємо, наскільки сильною, потужною стає наша міжнародна співпраця, наша міжнародна спільнота. І дуже хочемо подякувати від цілих наших всіх фахівців з України за те, що ви сьогодні могли розказати нам про найважливіші сучасні уявлення у роботі з ПТСР. Велика вам подяка, і ми дуже раді будемо вас бачити в Україні. І, звичайно, що по завершенню війни для нас буде великою честю вам показати нашу країну. Dr. Bisson, thank you very much for this insightful, instructive, and stimulating presentation. We have received multiple words of gratitude and appreciation from our YouTube participants. We have received immense positive feedback, and we can feel and see the mounting, unflinching support from the international community. So thank you very much for your willingness to share your nuggets of wisdom with us. And on behalf of all Ukrainian therapists and mental health professionals, I would like to extend our sincerest gratitude and welcome to Ukraine. So as soon as this war is over, we will be more than happy to welcome you here with an open embrace. Well, wonderful. Thank you very much. And it's been a pleasure. And thank you very much for asking me. And as I say, if out of my talk, you think that there are other things that I could support you with through, sort of documents and things like that and letting you have access or whatever, then I'm happy to link in with Mariana, Juliana, and we can try and sort that out. So thank you very much. It's been a pleasure. Дякую за ваші теплі слова, за вашу вдячність. Мені було дуже приємно. І ще раз підкреслюю, якщо є ще щось, чим я можу допомогти, можливо, вас зацікавили якісь конкретні посилання, документи чи матеріали, про які я згадував у своїй презентації, будь ласка, дайте знати, і я з радістю всім поділюся або через пані Мар'яну, чи пані Уляну, чи пані Юлію. Дякую, було дуже приємно.
Ще раз дякуємо всіх учасників, запрошуємо слідкувати за анонсом наступних наших зустрічей і гарного всім сьогодні вечора. До зустрічі. Thank you very much. Thank you once again. I would like to encourage all the participants to stay tuned and follow our announcements and hope to see you all soon. Bye-bye.